Руки бери. Диви, руки бери. Руки бери. Я в прямому ефірі. Поліція диви. Виключіться, виключіться. І що? А хто мені заборонив? Хто мені заборонив? Руки бери. Руки бери. 19-й день, як московські попи не з'їхали з Києво-Печерської лаври, ознаменувався черговим скандалом. Активіст Руслан Кошовенко після намагання відзняти церковну крамничку на території святині лишився без частини відеотехніки. Як усе було, можете побачити на відео, яке чоловік устиг зафільмувати. Почекай, руки! Що ти зробив? Що зробив? Ти поламав. Ти поламав. Це руки, дай сюди. Ваш рахунок. Дай сюди. Дай сюди. Хай від... Слухай, ти. Віддай, віддай. Що віддай? Давай виходь, давай. Я журналіст, я маю право знімати. І хотів би навпаки, щоб люди бачили ціни. І я по-іншому не скажу, це чудо тупо на мене налетіло. Він говорить, я охоронець, я говорю, взагалі, на які підстави. А у мене камера, тут вивіска і так далі, немає. Я говорю, на які підстави? Говорю, взагалі, на які підстави, це публічне місце. А по-іншому, ви взагалі не маєте тут торгувати. Правоохоронці, які усі дні патрулюють територію лаври, відразу складають протокол та проводять слідчі дії всередині крамниці. На вулиці з претензіями до Руслана налітають віряни УПЦМП. Аргументів ані чоловіка, ані нашої знімальної групи не чують і не сприймають. Далі розмова на підвищених тонах без коментарів. Господу, да, ну ні слава Україні, ні слава. І героям слава. І героям. Якби не хлопці, дівчата на фронті. Господь все знає, ні ви, і ні вам рішать, а Господу Ісусу Христу. Не вам. И не вы будете решать, кто здесь будет молиться и кто здесь не будет молиться. Это Господь решает, не вы. Не мы, люди, не я и не вы, никто из нас. Только Господь это решает, понимаете? Не думай. Не думай, не думай. Думай, что мы маем вы. Вы маете. Да. Господь. Ваш час завершится. Господь знает. Договор аренды Господь подписал за ПЦМП? Ваш. Можно скажу? Ваш час завершенный тут. Никакой аренды не имеет. Ваша ваша аренда. А как завелся у ПЦМП тут, в лаври? Покажите мне, что тут это держава. Немає. У ПЦМП? України. Это украинская так дали земля. В аренду безоплатно ваші церкви. Какая безоплатно? Это мы здесь находимся. Одні віряни відходять, на заміну з церковними піснеспівами приходять інші. Наче навмисно, не даючи спілкуватися з нашою знімальною групою, заводять своє. Не вперше. Христос воскресе их мертвых, смертью смерть поправ. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. За цією статтею поліція склала протокол. Поламану техніку вилучили. Знімальній групі «П'ятого каналу» довелося бути понятими, бо на прохання поліції жоден із опитаних вірян Московської церкви не захотів долучитися до процесу. Зараз цього гобліна охоронця заберуть райвідділок. Я так насправді не залишу. Мені пообіцяли давати пізніше інформацію всю. Щодо торгівлі на території Києво-Печерської лаври, релігієзнавці кажуть, московські попи перетворили християнство на комерційний проєкт. За самою християнською теологією або богослів'ям, ну це суперечить самому змісту і сенсу християнства як такого. Але ось вони наплодили, вони перетворили це на такі свої комерційні якісь речі і якісь там кошти собі видобувають. Надвечір проукраїнські активісти вчергове зібралися на символічну толоку біля заповідника, аби через мистецтво, зокрема, показати, кому вже давно пора на вихід із лаври. Олена Рибінська, Орест Пона, «П'ятий канал».